Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Учасники російсько-української війни та переселенці відсьогодні можуть подавати заяви на отримання пільгового кредиту для придбання житла. У Мишковичах і Великих Бірках запрацювали цілодобові пункти обігріву. 600 пар взуття принесли тернополянки на театральний майдан міста. Так намагалися привернути увагу до проблеми насильства над жінками. Від сьогодні учасники АТО та ООС і переселенці можуть подавати заяви на отримання пільгового кредиту для придбання житла. Зареєструвалися близько 20 осіб, повідомив директор Тернопільського управління Держмолоджитло Андрій Козак. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Тернополянка Любов Сисак – дружина учасника АТО. Разом з чоловіком та двома дорослими дітьми мешкають на 18 квадратних метрах у гуртожитку. Сьогодні прийшла, аби зареєструватися для отримання пільгового кредиту. Досить хороші умови для того, щоб отримати своє житло, яке давно чекається, і не було можливостей таким, щоб і самим купити, і по державному кредитуванню всякі нюанси бувають, що не підходять одній чи другій сім'ї. І пробуємо, ми надіємося, що вже будемо скоро в своїй домівці. Яна Шкуратова – переселенка з Луганська. До Тернополя разом з сім'єю переїхала у 2014-му. Сьогодні є радницею соціальної згуртованості в Тернопільській області. Це житло можна придбати в будь-якому куточку України. Закликаю кожного переселенця зареєструватися і стати в чергу на цю програму, тому що вона дійсно дає можливість отримати собі те житло, яке ви хочете, і на пільгових умовах. Директор Тернопільського регіонального управління Держмолоджитло Андрій Козак розповідає. Це є нова бюджетна програма, яка полягає в тому, що за рахунок коштів державного бюджету будуть надаватися кредити внутрішньо переміщеним особам та учасникам АТО. Це є мова, йде про кредит під 3% річних від залишкової суми на термін до 20 років, але не більше час виходу на пенсію. Розрахунок площі на отримання кредиту йде 21 квадратний метр на кожного члена сім'ї плюс 10,5 на сім'ю. Вартість квадратного метра для Тернопільської області не повинна перевищувати 16600 ринок. За словами Андрія Козака, зареєструватися для участі в програмі можна безпосередньо в управлінні або в режимі онлайн. На цьому ж таки сайті центральному, внизу сайту є карта України, де знаходимо Тернопільську область, відкривається сторіночка Тернопільського регіонального управління. І в розділі «Житлові програми» знаходимо кредит для ВПО та АТО. Відкриваємо цей розділ. В даному розділі є викладені всі матеріали, які стосуються загальної інформації, умов отримання необхідних документів по цій програмі. Відповідно, для того, щоб електронно зареєструватися в розділі «Подати заяву анкету», яку відкриваємо, є викладена інструкція, зразки заповнення, повідомлення про обробку персональних даних. Бажаючим скористатися електронною реєстрацією необхідно стягнути, скачати заяву про наміри отримати кредит, анкету громадянина кандидата і, якщо це є сім'я, то також анкети членів сім'ї громадянина кандидата. Ці бланки заповнюються від руки розбірливо, тоді скануються або з допомогою смартфона робиться PDF-варіант, відправляється на нашу електронну пошту. Протягом дня ці документи будуть оброблені. Зареєструватися для участі у програмі «Держмолоджитло» можна до 18-ї години 5 грудня. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це перша програма пільгового кредитування житла для учасників АТО, ООС та переселенців за фінансування державного бюджету. Гроші розподілятимуть відповідно до кількості зареєстрованих в регіоні осіб, повідомив Андрій Козак. За його словами, скільки осіб в Україні подали заяви у перший день реєстрації, стане відомо завтра. На Тернопільщині запрацювали перші 2 цілодобові пункти обігріву. Це стаціонарні пункти у Мишковичах і Великих Бірках Тернопільського району. В одному із них побувала наша знімальна група. Позаду мене Великобірківське стаціонарне відділення Тернопільської районної лікарні. Тут знаходиться один із пунктів обігріву, він розташований на 2-му поверсі.
Перед тим, як потрапити до пункту обігріву, люди звертаються у приймальне відділення, каже працівниця цього відділення Галина Пастух. Якщо до нас поступає така людина, ми кличемо чергового лікаря. Черговий лікар тоді дивиться, оглядає його. Я оглядаю, дивлюся, чи є педикульоз, чи треба, є часом, що треба помити. Миємо, обробляємо. Черговий лікар дивиться, яку допомогу треба надати, і тоді вже пункт обігріву. Цей пункт обігріву розрахований на 5 осіб, каже заступник головного лікаря з лікувальної роботи Віталій Сахан. За його словами, тут можна випити чай з печивом, є ліжка і шафки, куди можна покласти речі. Є така пора, коли є 2-3 чоловіки, є такі дні, тижні, що немає нікого. Вони в нас не затримуються. Це люди, які перебувають від декількох годин до 6-8 годин максимум. Вони потім самі йдуть, їх тут ніхто не реєструє, не виписує, не приписує. Загалом в області є понад 190 стаціонарних пунктів обігріву, каже заступник начальника обласного управління цивільного захисту Володимир Фаріончук. За його словами, вони запрацюють, коли середньодобова температура по області буде нижче 10 градусів морозу. У кожному районі визначені місця пунктів обігріву, які з настанням холодів будуть функціонувати в робочому режимі. Будуть працювати в області соціальні патрулі, які будуть виявляти тих, кому потрібна допомога при низьких температурах. За словами синоптика обласного гідрометцентру Оксани Софінської, середньодобова температура до кінця тижня буде від 1 до 3 градусів морозу. Найближчий час ми очікуємо, що найхолодніша ніч буде ніч 4 і 5 грудня. Ми очікуємо зниження температурних показників до -5, -7 градусів. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами заступника головного лікаря Великобірківської лікарні Віталія Сахана, наразі до їхнього пункту обігріву ніхто не звертався. І ще один стаціонарний цілодобовий пункт обігріву у Тернопільському районі розташований у Мишковичах у геріатричному відділенні Центральної районної лікарні, що на вулиці Надрічна, 23. 600 пар жіночого взуття принесли тернополянки на театральний майдан міста. У такий спосіб вони долучилися до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», розповіла ініціаторка акції Яна Шкуратова. За її словами, за допомогою акції хочуть привернути увагу суспільства до насильства над жінками. Акцію розпочали з прослуховування аудіозапису з історіями жінок, які зазнали насильства. Одного дня, коли чоловік був на роботі, Оксана зателефонувала до мобільної бригади у своєму місті. Номер підказала знайома, коли побачила мене в один із тих днів, коли мій чоловік був не в гуморі, розповідає жінка. Тернополянка Юлія Гочанська принесла 4 пари взуття. Щоб підтримати жінок, які стикаються з насильством у сім'ї. Ініціаторка акції Яна Шкуратова розповіла, що символізує жіноче взуття та як його збирали. Кожного року в Україні гине від насильства близько 600 жінок. І таким чином ми хотіли візуально показати масштаб цієї проблеми. Мені вислали навіть з Івано-Франківської області цілу сумку жіночого взуття. Фонд добрих людей дуже багато нам привіз. І люди, я бачила, що підносили. Під час акції тернополянкам роздають брошури. В них написано, куди звертатися, якщо вони зазнали насильства або ж стали його очевидцями. В поліцію в першу чергу 102 телефонувати. Так само можна звертатись на гарячу лінію з попередження домашнього насильства, управління сім'ї та молоді Тернопільської ОДА. Якщо людина постраждала фізично, то звертатися, звичайно, до лікарні та поліклініки, звертатися до Центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді. До акції також долучилися 15 членкинь Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія». Очільниця осередку Оля Шахін розповідає, жінки, які зазнали насильства, можуть звернутися до їхньої організації. Вже було 3 звернення, каже Ольга Шахін. Звертаються переважно жінки такі, які не можуть всім розказати. От вдома навіть був такий випадок, що жінка прийшла до нас, її будинок власний. Її чоловік збиває, виганяє її з дому. Вона викликає поліцію, так, поліція приїжджає. Але так, як вона каже, з нею зробили співбесіду і все. Побуття вона немає, того, що немає слідів. А вигнав і вигнав, ну і хто докаже. Справді, вона дала їй підтримку і звернулася в поліцію. І на сьогоднішній день ми готуємо судову справу. Також членкині «Дії» показали соціальний ролик про насильство.
Привіт. Я телефон дома забув, а мені треба негайно подзвонити. В поліцію. Ні домашньому насильству. Не будь байдужим. Подзвони. До поліцейських Тернопільщини з початку цього року надійшло більше 4000 повідомлень про домашнє насильство, каже інспектор управління Нацполіції області Дмитро Адамович. За його словами, 3880 з них – це повідомлення від жінок. На ці виклики виїжджає мобільна група. Їхні обов'язки – задокументувати факт адміністративного правопорушення, яке передбачене статтею 173 2, тобто домашнє насильство. Встановити кривдника, встановити потерпілу особу, при підтвердженні факту домашнього насильства скласти адміністративний протокол, винести терміновий заборонний припис і вжити всіх заходів щодо припинення факту домашнього насильства. Має в санкції статті як штраф, так і громадські роботи, адміністративний арешт. Взуття, яке зібрали на площі, передадуть до соціального магазину «Одежина», каже Яна Шкуратова. Він працює на вулиці 15 квітня в Тернополі з 5 грудня 2017 року. За словами Яни Шкуратової, за цей час цього магазину передали понад 33 тонни речей малозабезпеченим людям. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» триває з 25 листопада до 10 грудня, розповів Дмитро Адамович. За його словами, 8 грудня на театральному майдані працюватимуть поліцейські. Вони розповідатимуть тернополянам про насильство та куди звертатися за допомогою у випадку насильства. 57-річну жінку збили на пішохідному переході в селищі Велика Березовиця Тернопільського району. Аварія сталася сьогодні близько 7-ї години. Про це повідомив заступник начальника відділу слідчого управління Нацполіції області Олександр Марченко. За його словами, водій легкового автомобіля виїхав на смугу зустрічного руху, щоб об'їхати авто, яке зупинилося перед пішохідним переходом, і збив жінку. 24-річний мешканець Бучицького району, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, рухаючи по вулиці Миколинецькій міста Тернополя, допустив наїзд на мешканку селища Березовиця, яка переходила дорогу. Унаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди потерпіла, загинула на місці пригоди. У чоловіка, який збив пенсіонерку, взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за другою частиною статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Вона передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням водійських прав, каже Олександр Марченко. П'ятнадцять студентів Тернопільського національного технічного університету спільно із благодійним фондом «Пам'ять і любов» провели акцію «Подаруй дитині свято». Вона відбулася біля пам'ятника Івану Франку у Тернополі. Студенти продавали 300 повітряних кульок із побажаннями, а також розіграли 3 фотосесії. За 5 годин зібрали 4468 гривень. За ці кошти придбають подарунки дітям із Сиротинця з Нового села Підволочиського району, повідомив організатор акції Андрій Савчук. Акція розпочалась о 12-й годині біля пам'ятника Івану Франку. Студенти надувають кульки. 19-річна студентка другого курсу Катерина Панченко розрізає папір, на якому писані побажання. Їх мають розмістити в повітряні кульки. Вони лопають ці кульки і вони отримують якесь побажання. Наприклад, якщо немає зброї, не воюй. Якщо хтось добре говорить, то хай слухає прекрасно. Щось на кшталт такого. Роздає кульки із побажаннями 17-річний Максим Мартинчук. Хлопець розповів, як відбувається акція «Подаруй дитині свято». Акція відбувається таким чином. Спочатку ми підходимо до людей, або вони до нас підходять, і пропонуємо їм взяти будь-яку кульку, на їхній вибір. У кожній кульці є певний сюрприз для них. Це або цитата будь-яка, яка допоможе для них в житті, або професійна фотосесія. Придбав кульку за 50 гривень для 4-річного сина Марка тернополян Денис Лещишин. Дивися, і тут був сюрприз. Чоловік зачитує побажання, яке витягнув. Якщо хтось добре говорить, то й слухає прекрасно. Дуже гарно ви придумали. По-перше, воно звертає увагу на себе. По-друге, такі акції потрібні. 20 гривень віддала за кульку 40-річна тернополянка Ніна Бутрин. Жінка розповіла, чому вирішила підтримати акцію. Просто шкода цих діток і хочеться, щоб в них було так само свято, як і всіх дітей.
Якщо збиток, тебе чогось навчив, це прибуток. Спільно зі студентами роздає надувні кульки засновник благодійного фонду «Пам'яті любов» Андрій Савчук. Благодійна акція «Подаруй дитині свято», двір для діточок серед з Новосильської школи-інтернат, із дитячих притулків, із інших закладів, де знаходяться діточки-сироти. Не будьте байдужими. Не будьте байдужими. Тернополян Олег Пташник виграв безкоштовну фотосесію. Ви виграли фотосесію від Назарія Мінька. Вітаємо вас. Це є діти, які живуть без батьків і яким потрібна ця допомога. 15 студентів факультету економіки та менеджменту Тернопільського національного технічного університету долучились до акції, каже співорганізатор заходу Назарій Мінько. Він розповів, що збирають для дітей з Новосільського дитячого будинку. Ціль акції – зібрати кошти, речі, одяг, канцелярію, солодкі гостинці для дітей-сиріт з Новосільського дитячого приюту. Заступниця директора благодійного фонду «Пам'яті любов» Ольга Равос каже, що до Дня Святого Миколая відвідають із подарунками 10 дитячих будинків Тернопільщини. Також забезпечили студентів всім необхідним – апаратурою, кульками. Також ми будемо долучатися до акції в дитячі будинки. Ми будемо їх забезпечувати солодощами, будемо їм робити фотографії і хочемо для них зробити приємне, замовимо їм аніматорів. Акція «Подаруй дитині свято» тривала до 17-ї години. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Пам'ять і любов» створений у липні цього року. Його діяльність – це допомога дітям-сиротам, бійцям операції об'єднаних сил, відновлення храмів на Тернопільщині. Про це розповів засновник благодійного фонду Андрій Савчук. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Більше матеріалів переглядайте на нашій Facebook-сторінці і сайті. На все добре!